У цьому відео обговоримо, чи дає статус ФОП відстрочку від мобілізації. Забіжу наперед, є дійсно випадки, коли ФОП дасть можливість відстрочки від мобілізації. Про це якраз і говоримо в цьому відео. Поділюся власне особистими думками, поділюся нормами закону, тому додивляйтесь до кінця, буде точно цікаво. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Останнім часом з боку держави помітні дві конкретні тези. По-перше, це економіка, по-друге, це мобілізація. Відповідно, з точки зору економіки, держава вимагає працювати, платити податки і збільшувати, забезпечувати оборонні витрати, що зрозуміло в воюючій країні. Так само зрозумілою тезою також є і мобілізація, коли держава хоче залучити людські ресурси для того, щоб виконувати військові завдання. Це теж зрозуміло, але, на жаль, по факту, в практичному житті виходить так, що перша теза суперечить другій тезі, а друга теза суперечить першій тезі, але знову ж таки, на цьому стику в нас є фізичні особи-підприємці, які можуть бути соціально корисні державі в плані того, що, по-перше, вони забезпечують робочі місця, по-друге, створюють міську інфраструктуру, по-третє, продають товари чи послуги кінцевому споживачеві і, як би не було, платять в певній мірі податки. Так от, чи може дати цей статус ФОП відстрочку від мобілізації? Тут є дві складові в цьому питанні. Перша складова – це об'єктивна, тобто коли це пише в законі і, відповідно, немає жодних сумнівів. І друга складова – це суб'єктивна, коли хтось приймає рішення, на яке ви не можете майже повпливати. Закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію має статтю 23, яка дає вичерпний перелік осіб, які не підлягають мобілізації, і якщо детально читати цей перелік, то там насправді не передбачено, що статус фізичної особи-підприємця дає підставу відстрочки від мобілізації. Тобто, як наслідок прямої об'єктивної підстави мати ФОПа і внаслідок цього не бути мобілізованим, це неможливо. Крім того, є різного роду законопроекти, які хочуть внести зміни в цю статтю 23, і внаслідок внесення цих змін статус фізичної особи-підприємця буде давати можливість відстрочки від мобілізації, але, чесно кажучи, в мене є сумніви, що такі закони взагалі приймуть. Більше того, станом на зараз, навіть якщо ви є ФОПом, маєте декілька працівників, навіть якщо маєте 10 працівників, це не може бути підставою для того, щоб вас не мобілізувати і для того, щоб отримати офіційну відстрочку згідно закону. Тобто об'єктивного критерію не існує в законі станом на зараз. Але, тим не менше, додивіться ролик до кінця, тому що є певні суб'єктивні критерії, які вам можуть допомогти. Ну і перед тим, як розповісти ці певні суб'єктивні критерії, хочу вам нагадати, що ми консультуємо щодо військового права, щодо податків, щодо ведення бізнесу, тому якщо вам потрібні наші послуги, ми завжди на зв'язку, наша команда вам рада допомогти. Є інша стаття, 24 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, яка говорить про бронювання працівників, ну і про бронювання самого ФОПа. Так от, власне, військові адміністрації вашої локації, там де ви знаходитесь в вашому регіоні, можуть прийняти рішення про те, що вас потрібно забронювати і, відповідно, не мобілізувати. Але, зазвичай, це є суб'єктивні критерії, оскільки, власне, військова адміністрація має бути переконана, що ви несете стратегічне значення для регіону і тільки тоді вам дасть бронювання. Давайте розглянемо на конкретному прикладі. Якщо у вас є якийсь продуктовий магазин, яких є десятки, ну, скоріш за все, навряд чи вам вдасться забронюватися. А якщо ви, наприклад, якийсь фермер, який забезпечує харчову стратегічну безпеку регіону і, відповідно, ще й продає щось на експорт, тобто приносить в країну валюту, то, скоріш за все, в такому випадку вам вдасться забронювати і самого себе, і ваших працівників, оскільки ви несете стратегічно важливі функції для держави. Тому, власне, ця ознака носить суб'єктивний характер. Крім того, може бути ситуація, коли вам вже вручили повістку і вам потрібно з'явитися в військкомат, тобто центр комплектування. В такому випадку, насправді, теж це ще не 100%, що вас заберуть до війська, тому що, власне, більшість повісток, які вручають на вулиці, а, на жаль, їх в більшості можуть вручати на вулиці, це є повістки, які лише для того, щоб підтвердити ваші облікові дані. Тобто вас викликають в військкомат, і там ви повинні розповісти про себе, чим займаєтесь, як ваш стан здоров'я і так далі. І, власне, в цьому контексті вас можуть запитатися, а який ви несете економічний позитив для держави? І якщо вам дадуть можливість про це розповісти, ви розкажете, що ви ФОП, у вас є наймані працівники, ви допомагаєте економіці, армії, фінансуєте волонтерів, то в такому випадку це теж може бути певний суб'єктивний критерій, який вас може відстрочити від мобілізації. Звичайно, що це є суб'єктивний критерій, а це означає, що не 100% вам це допоможе, але якщо у вас немає бажання, власне, мобілізуватися і ви хочете хоча б якось на це вплинути, власне, потрібно створювати ті умови, які дозволяють створити ці суб'єктивні ознаки. Тобто, як підсумок, в нас є об'єктивні критерії, коли є передбачений перелік законом, кого
не можуть мобілізувати і в кого є відстрочка, наявність ФОПа, на жаль, не є такою підставою. Так само в нас є суб'єктивні критерії стосовно позитивного впливу на економіку держави, на волонтерів, на Збройні Сили України. І якщо ви цим займаєтесь, це може позитивно вплинути і надати вам відстрочку від мобілізації. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, ви змогли розібратися із питаннями ФОПа та мобілізації. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для мене є на цьому відео. Обов'язково ставте ролику лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, і побачимось з вами в наступних роликах. Попереду багато цікавого, бережіть себе!